Доброго вечора, стрімчик по КС, другий Таша. Вирішив левел апнуть, ну це кожну середу така шняга. І тут мені друг розказує, що в нього є деякі новини. Розказуй. Що клавіатура почти не робить. Пиздець. Як і на то гулять буде на стрілочках, я вахую. Ну, я вже питався, це очень удобно, знаєш. В кавичках, Там. да? Да. Не, ну чё, в КС-ку, да, тяжело, а вот в танки ще более-менее можно Не, ну поговорить. танки не настолько агресивна ігра. Ну да. Ну що, залазь, поплачем. Наверное, в напарниках сначала. Тільки не відправляй мені приголос, не Я надо. тут чуть только воздержался. Не надо. Він мене взорветься сейчас. Взорвется нахуй. Пора Не, задуматься, серьезно. Леха, пора задуматься. Ну так от, я вже до цього потихоньку підбираюсь. А есть кеш? Та є трохи, ну. Ну, хули тоді, если. Да. Что-то я не понял. Що? А я вроде бы напарники выбирал. Ну ладно. Думал разогреться. Ну, якщо победа, може зразу уровень опнуть, все. Оно само, я не виноват. Да, конечно. Знаю я це. Что, ты бачил в этом, в ТикТоке последний видос? Из новой игрушки моей. Ні, мені тільки по КС-ку попадалось. Там последний, ну как последний, крайний то что. То, що мені последнє попадалось, там за КС-ку було. Ну, там была не КС, а то Rainbow Six. М. А воно ж теж ж як воно там. Имея поки грі гениальные, залишають. так сказать, решения. Поставить бомбу на угол комнаты и въебать ее. А, ні, попадалось, то я забув вже. Ну це ж не КС, если что. Так, це ж це як оце, як. Це прям самый дебильный случай. Я вчора його повторив. Да? Только не об стенку, а об низ. Хай, Дім. Ти де? А, ти фіолетовий. Ага, я тільки що флешбек свалив. Шифтить мені тяжело. Або прямо і вправо, є що. вліво я повернути я вже не можу на шифту. Выходи, не бойся, заходи, не плачь. Иди пленти. Кухня, исчекай. Кухня, да. Ну, я не ту кнопку ж. А думаю, що не так. Бо тут Кухня двоє. я не бачу. Чуть свого не уїбав. Я їбу. Нормально. Пиздец, конечно, мене трохи подлагувало. Та моя тоже. И Там обычно все там задача. вообще інвалід нахуй.
Да, тут по-другому не скажеш. Я не знаю, типу, чого вона може вообще так зависати жорстко. Ну я І настрою, у зато, мене вообще все плавно. Вообще нахуй, ну літає, тут їбать. нічого Ну як, наставить. У мене вона, в літає. принципі, плавно працює. В принципі, все на мінімалках, нахуй. Почти. Да. Там только один або пару ефектів убрав, щоб вообще... А! Палас! А я поняв, я не хочу туди. Він прям на ступеньках стоїть, жде. Я понял, за двома зайцями полізеш, ні одного не впіймаєш. Ззаді. О, тебе обходять з усіх сторон, щас тебе чпокають. Хе-хе-хе. А ти скажи, інвалідів трогати нельзя. До побачення. Сочувствую, Леха. Ну, присідати тяжело, да. Тут не спорю, а так нормально. Видно. Що? Кажу, видно. С попаданием тоже траблы начались. Да. Он тоже влияет. А ты опять бомбастер? А я бачу. Лужка. А! На нахуй. О, Ну, понятно. а. Раунд буде проебано. Ничего, все нормально, сука. Shift. Ебал вы шифтеры нахуй. Сука. Хорош. Актер. Актер. А! І хер узнаєш, скільки в нього хп виніс. А не показує тепер. А він уже як тако во второй не вообще не показувало. Ти ні, вроді показував. Тобі показалось. Та ні. Найс трай. Десь бачив. Тобі показалось. Та десь бачив. Нема. І не було. В КС-ке урон только то, що ти наніс вообще за всю ігру. За раунди. А не на каждом килле. Та ні, вроді було. Нет. Во второй ні, цього десь не бачив. було. Со второго десь бета-тесту бачив. точно не було. Я десь бачив. Е, Біги. Та 50. Там лапа. О, слева наверху. Палас лап. Тупо замітив, як він в уголок заникався. Добрий вечір. Да.
Цей, блядь, в плечо попал. Не, пішли на Б. Я, получается, ну ты кажешь, пішли на Б, я уже чувствую, я иду сам. Та живу. Угу. Понятно. Ух ты. Вот это фокусы. Ты сделал килл. Да. То, що стояв на місці. Шорт. Ай, шорт. Чек, шорт. Window. Добрый вечер, нахуй. Шорта вапа. Справа. Нормально. Пісяць, до побачення, Леха. Этот парень был из тех, кто просто Ну любит нічого, жить. нормально, та на второму місці. Та я бачу вже очко роз'єбане. Да. Да блять. Ай, карамба. Сьогодні отоплення врубили. Угу. Тепер тепло. Ж хорошо. Это Ну, як охуєнно. групкою. Групкою. Ти що я все время не ту кнопку нажимаю? Ти в поисках точки G. Да? А, ну все равно взлетаем. А ще й мишка була цей. Ох, нихуя себе. А бомба-то на машине. Справа, справа. Ох, Ага. ебать. Еще и сзади. Короче, там тебе окружили. А щас мене. Ну, де воно? Чувствительность мишки прям вообще Туго. грубо стало. О, получше стало. Вазелином смазал. Да. Та ні, прям вообще, щоб повернутися надо. Раз 5. Шуршать мишкой. Вау. Захотів калаш взяти. Все. Третій. Уверен? Сука! Это было предсказуемо. Не совсем. О, чи з дим ще й пробити.
Нормально, Я нормально. прям врубив максимальну концентрацію, ну тут, блядь, ніхуя. Та Опа, видно. опа, вони не дефюзять. А ні, дефюзять, ніхуя не видно. Що це за звук був? А що ж такого не було? Мені тільки щось. Ой. Я дурак. Що? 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 Да дай, блядь, доживай. Ну що? Не то класнув. О, да йди нахуй. Та все, здаємося. Ну все-таки я правильно нажал кнопку. Да. Ну да. Я на першому місці, нічого собі. Це що ти вийшов? По урону. Та сейчас той зайде обратно. Short one. Да йди нахуй. Там, блядь, кон, виндоу и шорт. Все, ебать. Ще й носкопом снял. Добрый вечер. На нахуй. Я його даже не бачив. Понимаєш, мене тут... Ну, понимаєш, мене, походу, настільки мало FPS, що даже його не встиг побачити. Тільки упав. Безобразие. Фух. Еле дыхаю. Раз нахуй. Два нахуй. Ай ты нахуй, сука. Что-то не летить нихуя. Або на дно просто, тупо дніще нахуй. Це то, що я жру. Все, це точно. На нахуй. Так, надо собраться. Бля. Ох. Так, а тепер погнали, їбать. Ладно, зараз я прикрию. Ну, ти там сам справишся. Яма есть. Давай сейчас сквозь стенку прям свого. Пень, поки ти не вбив.
Зря время теряешь. Забрал его. А! Я кончил. А даже брать нихуя не буду. Типа эко. Броню надо. Броню. Давай, взять. одевай. Если с пестиком и смысл в броне. Да есть смысл. Если ты их от пролетая. Есть смысл. Би-би-би. Да, там надо. Да иди нахуй. Шорт. Сайт. На нахуй. Шикарно просто. Летить. Надо вона якось вблизі по-другому почала звучати бомба. Не в тебе одного. Say with me. Gear up. We aren't going on a windy walk here. Smoke. Палас. Все. Тетрис. Тебе надовго, На патрони сидів. там двоє їх. Та йди нахуй, блядь. Лоу піт. А ти що ти? Охуєнно сыграли. Ще один пройоб і заебись. Да? Ладно, я возьму. Ладно, може напоситок на комусь всі спитати. А я вже іспитав його. Grab Да? your gear. 27 Як? хп чи скільки остається. Ми ж з тобою последній раз Deploying економили. decoy. Ні, я не пам'ятаю. Grenade out. Ну конечно, не ти тестив. Ну напарниках як були, так я тоді і потестив. Ти прям такий безсмертний чи що? Да? А що мені вже бояться? А ну да, уже нехуй. Да блять, сучка. А-а-а! Звуки умирающего оленя, блять. Ну, конечно же, уровень не поднял. Там сейчас, наверное, дадут 100 опыта всего лишь. А всього-то 3 виграші залишилось. До звання. А тепер поняв, чого моя змагальня закинула. Потому що Чому? Пісюк не нажав другий пілот. В смысле? Ну, в прямому сенсі. Не понял тебя. А я не вибрав напарники, давай, погнали. И... Ну, хай соревнования будешь. Да, ото що я думаю, хай уже і будем їбатися як-небудь. Без Да? фрезика. Кстати, удивительно. Вона ще ні разу не вибула. Подожди, подожди, я сейчас накаркаюсь там, бля,
серйозно. либо це ігра делає скидку, що в тебе прям і так уже все піздець. Не знаю, но до цього я питався вообще жодного нормального раунду. Як бачиш, Перші два бої, все, зразу. Перший, другий вилупаєш. як бачиш, як бачиш. Це все я. Це А все щас со це мною, прям то що, нормально. то, що ти со мною просто. Не. Альберя. Железное очко. Угу. Ну, може алюмінієве. Скоріше пластикове. Не. Не, пластикове точно. Не. Ща перевірю. Why you stay? А, ти ще не загрузився. Я ще Ще був. ні. Добрый вечер. Ноус подъехал. Grenade! Molotov! Who here is not ready? Типа блатный. Мгм. Да. А на деле... Леха, хіба так можна? Можно. Звичайно можно. Звичайно можно. Чего бы и нет. Ты же... Шорт. Throwing a flashbang. Smoke! I'm planting. Bomb has been planted. Да йди нахуй, курва, ёпта. Хочеться вилізти в монітор і натикать, бля. Хочется наоборот. Тільки же в прямому смысле. Да? Не понял. Да? Ну, що ти сказав? Я говорю, хочеться вилізти в монітор і натикать їм. От що я На, сказав. пусть наоборот. I'm throwing smoke. Ну, я, оказывается, фаер снял. Или нет? Не знаю. Не-не-не. Stay with me. Кон. А! Как не могу выскочить. А моя подлагала ебануться. Я бачу. Я бачу. Ти бачив Міла? Ну, ти просто стояв на місці, ти і там двоє стояло напроти тебе такий просто повний. Все. М. А я ходив. Ні, ти просто стояв. Ну, у Момент мене я смерті ти ходив. стояв. На момент смерті ти просто стояв на місці. Курва. Сейчас я хочу покнуть с кухни и все. И привет. І откуда його? Снизу Я не под заметил. ним, под ним. Чувак был под ним. Не там, де машина, а там, де шорт. Ладно, сейчас я шуму делаю. No more talking. Шубу? Now we're Ні, fighting. шубу делать Да. не треба. Да, це Це ще тільки на буде Новий вкусніше. год. Пішов шуму надівати, прийшов. Ото шум.
Тут погано. Тут со всіх сторон. Типа ти цвіточок, да? Угу. Вичекайся. О, я ще й попав, нічого собі. Угу. Чого собі. Planted. Шортмен. Window. О, сюди можна запригнути? Да. Ладно. Я не бачу, туди можна було запригувати. Перший раз бачу. Дев. А, бля. Добрый вечер называется. Прошлая катка проебана, ця катка проебана. Угу. А, Да. А ти як думав? Ось. Тя. Let's go, my brother. Flashbang. Throw in the flashbang. Smoke. а! На Б як один мінімум точно є. Шорт є. Коннектор тоже. Да, там на Б сидить. Та бля. Я думал, это свои поля. А потом на карту гляну, думаю, ебать, нихуя себе. Нормально. То так надо. Надо же им победу дать, да? М. Конечно, честно. Let's go, my brother. I'm throwing the flashbang. I'm throwing the flashbang. Там АВП. Їх двоє там. Хорошо. Даже трое. Ну, да, двоє. Сейчас двоє. Так, дивись. А, курва. Шорт. Чого він в стінку целиться? Понятно. Сейчас его без масла. Ні. Ага. Короче, я пошел в раш. Да, давай. Давай я Заебал. флешку куплю. Все равно ж для тебе. проебывать дохуя раз. Давай я флешку дам. Як же ж не мав цей пістолет, я не можу. Оцей жертвений. Оцей вовк, що в мене є, понял? Угу. Цей скін прикольний. Спасибо, что стрельнули. Оу. Я в тебе украв кіл. Там ще один. Бум. One short. Throw in the flashbang. Short con.
то зажало, ебать, бомбу. Хорош. Windows. Він навіть не замітив, що там розбилось. Коннектор. Нихуя себе звук. Що це був за звук? Хороший звук, я тоже охуел. О, Найс! You are stupid to think you will win. Молодецкий, ты что пошел нахуй? Была бы я пчелка, я бы не дала. Да, спочатку квартиру приписати, да? Потім, да? Не, что за меркантильность? Та я що не можу чути. Ну да, куда там квартира? Машина, нахуй. Ну, хоча б комп за 100. А! Зачем Прям ти по це? бубенцам. Я так і поняв, що ти порвалась. А, ні, не хочу туди. Рэмбо первая кровь. Ну, ходи. А він там. Да. Ой, я ж попав даже. Да, ты попал. Тільки чого я не вбив, я ж якраз в нього стріляв. Потому что ты попал. Если Щас попал, це не означає, що вбив. Угу, хорошо. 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 Сейчас побачимо. Together we can do this. Сейчас Зюсон такий заді мене. Ну що, попав? Це візьми. Скаут, шорт. Найс. Охуеть. Мгм. Проклюнулись. Да, там есть. Window camper. Nice. Guys, what are you doing? City last everything. Everything. Bro, is shitting CT, man. Oh my. Леха, ты ласт. Да. Да. А. Він сейчас дефать буде. Та хай. Раз, Не. два, три. Давай. Почти, Леха, почти. Ты молодец. Только в следующий раз используй смазку. Я так і почувствую. Бо твоє очко не видержи. Больше такого потрясения. А. Ну. Move it, move it. Да, я думав, я забрав. Шорт. Як? Кон шорт. Бач.
Окно только что, блядь, стало. I'm throwing a flashbang. Хорош. М. А! Я панчу. Ну, пробуй. Шорт Raising есть, the bomb. и окно есть. Лучше в кухню. Кухня! Сейчас виходить на тебе. Окно. Ладно. Хорош. Хорош проебывать, бля. Я пытался. Да. Дразнить. Say with me. Да, пиздец. Go, go, go. I'm throwing a flashbang. Вже бомбу даш. Мені якийсь довбойобий скинув. Смок коннектор. Як бомба не притягує пулі. I go B. Ща укакаюсь. Кухня. Ока не дрогні. Я не встиг пробігти. Я тобі кажу. По-любому. Ще. А, 10-секундний отчет тепер по-другому Ага. заіграв. The bomb is sticking down. Добрий вечір. Ура! Третій раунд, бля. Да. Let's go. Вроді би обнова також ОКС була, і що поміняли, хуй його зна. Ну це ж маленьке обновлення там пару. А може це ж обновлення і дало, що воно не викидає, чуєш? Кстати, да, возможно. Бо до цього, я то як останній раз грав, то взагалі ж єдиної нормальної катки. Ні єдиної. То все знак, що без мене. Ні, ну я как би питався аж цей. Ну, Throwing a flashbang. Льоха, ти з бомбою туди поліз. да. I'm planted. Шорт! Поб'єрі! Кічен. Throwing a grenade. Ззаді тебе он їбуть. О, хорош, і кухня. Ну, уже на пленту. Да. We got this man. Четвертий раунд.
Еще б так 3 раунда, и я доволен. Да сейчас подтянем, подожди. Подтяните штанишки Let's go, let's go. и не какайте. Ні, ну тут без цього ніяк. А, бля. Ага, самочка, я походу там... Да, ебать, сука, точно. Сейчас коннектор существует. Я побуду в роли зрителя. Throwing smoke. Там точно клавиатура сломана? Ну да. А що? Незаметно. Я вже трошки привик. Угу. Шорт, шорт, шорт. Слева. Слева, слева. Пока. І різко світ виключив. В комнате? Я Тетя, виключив привет. одразу. Да. Тять. Тять. Тобі привіт від Костика. Doubts in your head. It's us Тобі теж. or them. Як там її здоров'я? Та, Let's move. потихеньку. вообще. Ну, могло то бути хорошо. лучше. З ногою. З ногами. Да. Єбать, мене подлагало трохи. Кон бомб. А, это Б, бомба Б. Бля. Ну, ты патрон. Бля. Последний магазин. У мене последних 8 патронов. Оу. Оу, мен. Ёбаный рот. Деф. Успею. Не. Ах, курва. А так, блять, ішло. Да не вийшло. Bye, kids. Оу. Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life. А, ну да. Угу. Один палас. Ну, Апарти. Бомба. А! О, кичен. Там максимально очевидно дверцы окна отлетели. ну для когось може і не очевидно. Есть юз? Дай мені юз. Let's go. О, есть, нормально. А что таке? Це захотів здесь фон побігати. Ты ж Ты со меня не стоковым выбрал. юспом. Та його не поставив.
Тетріс 3. І цей. Тетріс. Palace. Джангл. Окей. Last Palace. Пит. У нього прикольний цей пістик. Хотя звуки з ями теж були. Що за странності? Ну, може воно так просто почулось. Nice. Gear up. We're going in. Как нравится. Що? Бля, там сам свого запиздил. Laying down smoke. Шикарно. Єсть? Мгм. Відкривай, не вставай. А то станеш блює. Да? Блякітний. Он мого вже коцнули. Throwing flashbang. Чого? Мого. Нічого собі. Даже живий остався. That's a piece of cake, so it is. А ти, як завжди, по тілам бистрий. Просто. Move it, son. Нічого, я ще свої візьму. Ну, ебать, у них чувак сказав пока. Incendiary out. Тож добре. Клянусь. Ну да. Throwing flashbang. Там. Да. Да. Так, в такому самому темпі до самого кінця ігри. Мене устраиває. Та ща. Быстренько, да. Сенерний уровень зразу підніму. Хіба? Наскільки тобі залишилось? Та там менше ти ще щось. Та є, да. А що, чуваки, Та- здаєтесь? Та я ж скільки ж питався грати. Питаєшся цей вилетіло, питаєшся заходить. А вона, типа, знає, що я ще в ігрі, але я в итоге не загрузився, воно все закончилось, типа, і получается воно так трошки уровень А в добавлявся. мене КС-очка тютю. Серйозно? Ага. Ну, думаю, ти мене поймеш. Добре, що в мене этот, блядь, 2 моніка, я можу спокійно перейти. Так, що у тебе монік поламався чи що? Ні, блядь, не нас ти що? Сплюнь. Ні, ну хочеш, можеш не сплювати. А як я не вовремя переключився? Можеш не сплювати. Я там живий хоча б, или мене викинула нахуй. Ні, та я викинув. От сука. Хорошо, що мані есть. Да? Let's roll. А ми тут уровень затащили. А тут Молодець. проти двоїх. Що тут делать? Керебонькай. Против двоих уже. Да. Ще один ливнул. Да, ми победили. Охуенно, я как раз на победу прилетел. І. Ого, тут понятно. Нічого ценного, конечно, не дадуть, як обично. Мені ще 3 перемоги. Подожди, так це перемога була, да? О, Да. єбать, так мені ще 2 перемоги і звання. Якщо А є щас ми щось вона бажання... зависне. Я Зараз. Фу, ебать, еле дышу нахуй. Чому? Почти 2 пиццы втоптать. А Залпом. маленьких чи здорових? Середніх.
Ну нічого собі. Я б теж хотів би. Не підожди, не йди поки що в бой. Ах, вовремя сказав, моя вже рука дрогнула. Не. Я знаю тебе. Ха-ха-ха, ви старика на диком западі. Ну да. За... Угу. Угу. Reddit, ого, или что там, настройки? Сейчас, секунду. Дай мені секунду. Эх, бля. Ладно, пішли. Пішли в бой. А, ти бачив, аватарку поміняв? Да, там трошки маска помінялась. Да, і фончик. Да. Даст или не даст? Вот в чем вопрос. Даст. А я Конечно, думала, даст. Мираж. Let's roll. Хоч батареї опалення включили, но не зовсім то і тепло в кімнаті. Стає, його ж тільки включив, вона поки не гріється, і все ще не гріється. Он в деяких гуртожитках уже жалуються на те, що от батареї холодні. А. Та ще рано ж до отопити у нас. Ну яка рана? Ай, блядь. Throwing flashbang. Ще й быстро загрузилось. А? Ще й быстро так загрузилось. Міджик. Що мені так показалось. Get ready. This is a free Hi. fire zone. Где? I go B. А, ну хто мені хоче Я його готовий. дати? Я опять його не вибрав. Забув. Лол. При том, что я паузу делал. Ну, не судьба. Go. Да. Ти що, купив новий юсп? Ні. Де? Я в зелені правда на телефоні, я тільки ну, собираю поки що ще. В Та зелені ну. там тільки. Оу. А, Там, блядь, в зелені мясо, там стики. тільки 200 монеточек всего лишь. Там нічого нормально не купиш. Ну да, там, блядь, даже за 300, які раніше було, не купиш ніхуя сейчас. Да. Ну нічого буває. нормального. Ні, Ну то ти, я би- конечно, мощний тип, який насобирав 26 кусков, блядь. Такий пізда. так нормально, ну що. Чуєш, я ж собирав їх полгода десь. I go B. Примерно. Даже чуть больше, наверное. Ото, конечно, настойчивость по поводу скинов. Захотів, блядь, і уїбав. Ну да. Та ну це довго дуже. Да, того і да. О, нічого собі. Как синхронно моїх. Там ще є. Бокси. Да. Вон. Так що. Конечно, можна Поліцейський. питатися далі собирати, но щось я сумніваюсь. Ну, дальше. А хоча, в принципі, чого. Якщо потихоньку, то можна. Blue, yellow. Окей. А ти вже не сидиш в тій програмі? Я и на той, и на той. Чаще всего промокоды получаю, поэтому...
Без головы. Ні, це там, де мартишка, Go там, де defuse. то зелена програма, там тільки 200 монеточок всього лиш. Це хіба що якісь не відкрити в будущем. Ну, у мене за промокод сьогодні 10 монеточок дало. А я просто понял, такий хопа висвітилось. Ну, вообще, кожен день заходжу, то типа а-ля квест выполняю за монеточку. А потом, Мгм. хуяк этот, там же тоже видос можно смотреть за рекламу. Да, 2 відоси в день. Stay right here is where we end. Раз в 12 часов. Ну да. One mid. Suicide. Throwing a grenade. І то, виходить, 2 монеточки в день. Incendiary. Ну да. Це якщо стабільно це все робити. Скаут шорт. А не як я. Коли як получиться. Throwing flashbang. Уйди. Flashbang. Мид. Шорт. Laying down smoke. У мене тільки що там цей. Да, отут. Короче, Бомб шорт. нашої команди, типа, імена через стінку було видно, я не замітив противника вовремя. Поняв? Мгм. Найс. Найс класс. Оця летить прям. Ощущается. Щось не видно. Ну. Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life. Laying down smoke. Конч. Throwing fire. Шорт мид. Тут набагато. Grenade out. А, побігли, тут набагато. Deploying flashbang. О, курва. До побачення. З дробашом на пленту. Мене більше інтересує той, що за машиною. Сіті. Ти думаєш, за машини є? На карті я щось тільки в Сіті бачив. Та вроді був. Ну попробуй. То есть все равно с дробашом. Не, на Сити. А дробаш за ящиком. Справа, справа, справа. Diffusing. Це не успів би. Оце чисто обнова на звук вийшла. Ні, походу не влітає тепер. То хорошо. Push, push, push. О, лонг. Smoke. І цей лонг. Blue, go away. Да блять. Конечно, моя ж дохуя быстро перезарядка. Делал для того, чтобы по нему мазать с него. Мгм. За дверми. Не, він не... Це він тут. Тут він. Хорош пойму.
Give drop. Orange. Let's go have some fun. Давай, я тебе прикриваю. Area out, smoke. Maybe short. Що це було? Ага, там зверху вже вийшло. Short, short. More. Deploying flashbang. Throwing grenade. Knife. Найс. Good shot. У мене є ідея. Яка? Ще раз побачу, що вийде. Let's make this right as rain. Кресить. Throwing smoke. Темка есть нижняя. Темка. Мид, МБ выйдут. Grenade out. Throwing a grenade. Throwing flashbang. Throwing fire. Б есть на темку верхняя. Да твою ж мать. Да. Ну молодцы, конечно, в мид залетели быстро. Дальше Юсп. Кого? Юсп. Угу. Сейчас я пораскидаю их. А если сделаю. Вашего типа пирх Lock высокий. and load. Да, я бачу под сотню. Throwing fire. Лонг, флеш. І цей. Буст. А, блять. Deploying flashbang. Живите. Живите. Я почти зашел. А, не. Він возле бокса сидить в углу. The best of the best. Grenade out. Тебе прочекав, да? Да. Что, не нужна граната? М-м. Let's get this done. Fire in the hole. Incendiary out. Throwing fire. Да блять. Тут на Б багато їх. VB.
I love. Ого, я ще й... Бо я залетів так. Ще й одна не Блять. Секунду не успів поймать того чувака. бывает. Тобі щось взять? Та в мене є гроші вроді. Єсть. Ну були. Купи собі новий комп, бля. Нічого, нічого. Може бути включено. Хорош. Ванга. Бегу. Throwing flashbang. У мене тут Я понял. бомба. Ну, вмирай. Молодець. Так він вже за стінкою був. Я його вже не бачив даже. Киборг-убийца получается. Я просто Ой, в стінку стріляв. Да ты читер тогда получается. Ах ты сука. Артем бицепс. Нахую, чи шо? Что? Сайт, Сити. А по шарту двое прошло. Сети. Ебать, ты дрена в космос пролетела. Да. Нос сломал. Яму. Ай, вовремя. Тайминг поймал, то я отвернулся, то и на бинту такие привет. Чё, мы даже победим, наверное. За последний бой можно куплять усе. То есть. О, за... А, что у нас? це имеешь в виду. Move it, son. Хоча второй кески це був би уже последний раунд. У першій. Та блять. Я. Я нихуя не учуся. Smoke. Опять. В начале раунда двух долбоёбов снесло нахуй. Grenade. Куда ти знімав? Throwing smoke. З якої должності? М? А з якої должності тебе сняли? Да не Ау. с должности. Понятно. Ну, хотя нет, с должности, долбоёбы, блядь. Повысили до максимальной долбоёб. I am fired up. Правда, не настолько, як ото я в другой ігрушці сделал. М. We will make them regret this day. Ебать, я опасний, конечно. Як самого Та себе ще не вообще. пристрелить. Так давай я помогу. Єбаш. Що, де ти? Я тебе не бачу. А ось ти де. А ну може якраз кіл піднімемо пістики. Та ні. Між... А то якось не хотілося б опять получить бан, як з легкою так получилось. Ну да, сова прихуя. Я ж не стріляв, я на цей, на тачпад случайно нажав рукою. Так ішов. А, блядь. Ну, 4 патрона. І нихуя. Ну. Він тебе вже на нос бере, блядь, Льоха. А що ти від мене хотів? Я ім'я їм. Що
Що ти від мене хотів? Ти ж знаєш, як я зараз буду. Я так само играю. В смислі? Ну, имеется в виду, что это... Ти точності. собі теж клавіатуру помінив Нет, по сколку? я имел в виду, что это... По точности выстрела у меня прям... Ну так то так надо, а ти не розумієш. Крилом. Давай, Танул. ну уйди. Блин, где толпой. Стоп. Він, ну ти бачиш це? Він мене убив і убив того. Ой. Та я сдох в те время, коли ти це все проворачував. Де якраз Що? під флешкою. Оу. Ну, попали. Ну. Давай. Хорош. Найс. Sorry, man. Так, нормально, ми побідаємо. Победаем. Кого мы победаем? Забодаем? Побідаємо. Да. Єп. Да. Опасный тип. Да. Алексей Сергеевич опасный. Гроза района, бля. Конечно. Sorry. Найс. Карма. Карма. Тупит. Тут нема ВП. Ну и что? Не надо туда идти. Багато їх. Да. Двое точно. Угу. Сюда тоже не надо идти. Я понял. Він тільки висунувся. Ну, так и я с ним познакомился. Хорош. Найс. Я так понял, эти два чувака чисто играют между собой. Я больше кило нахуярю. Ну да. Правда, оранжевый выиграє. Ми зараз їх быстренько. Правильно. Ай, Де койка? спочатку зависло, тепер флешка прилетіла. Так клір. Ну, Максимальний клір. Містер Профор постарався. Тут в тьомки їх щось багато. Добре. А ні, на лангу ще. Молодець. Та я зажиму. Зажав і він якраз вискочив. Тільки... Опа. Ну, такой себе. Ну. Тут АВП освободилось. One B, скаут. Він. Надо АВП? Я сейчас не до нього, если честно. Молодець, він мене просто затикав. Би. Я якраз там об ящик споткнувся, і ти такий, його тикаєш. Ну да. Уху! Клас, ще одна перемога. І мені якраз За- ще один бій і все. І звання, Ща. і левел лапається. Давай, міняй на юсп. Щас, подожди, мене зависло щось.
Ха, Ой, все, ёбаный в рот. все, Меня все, юсп. нагулявся. Все, Вылет? нагулявся. Вылет, да? Да, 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 да. Намертво замерз. Замерзло? Да. Ой, что у вас там вообще сильно холодно? Та, ну, холодновато, да. А чим топите? Холодновато. Машину купляли? Та ми ще в прошлом году купляли. А що за дрова? А там... Пытаюсь вспомнить. Дуб, вроде ясен, клен, дроноклен, что то, Ну, блядь. так, клинок вроді. Угу. Да, там клинок. Понял. Рассекающий демонов? Да, Клинок. да, конечно. Конечно. Э, Тепер це чекайте, я загружуся. Я не спешу. Та хто знає, може ж пишеш колись. Ні, це останні шмати, 2 на утро хай остануться. Угу. Да, завтра ще щось їсти треба. Я висплюсь сьогодні. Мене відпросили з роботи по другим робочим моментам. Так це хорошо, отдыхать теж треба. Не совсем отдыхать. Просто поближе трошки. Об'єктик Мгм. есть. Який надо заміряти і в автокад загнати. Аля шабашка. Замість РГРки. Теж непогано. Охуєнно. Да. Зато гроші платять. А не то, що за жарку. За цю шабашку? Не. Ні? Ні. Чольно. Зато мені і делать не придеться. Що по його предмету в следующем семестрі, що по деканші предмета. Ну це. Нет, я в принципе не против сделать, типа, блядь, я ж тем более пары записываю в зумовские. И как бы... А тут не хочешь? А такие, бля, я и так сейчас от учебы трошки страдаю. Потому что совмещать работу и учебу не совсем камильфо. Мгм. А тут если мне еще и сгрузить, цей, так сказать, ком, то хули нет. Попроще буду закрыть сессию. Даст или даст? Я искал старый КСК долго искал, конечно, матчи. Да. Дуже. Може, тому що людей більше гуляє. Let's roll. 2 минуты минимум. Ну, по-разному бувало. Ты имеешь в виду, что типа, так как нова КС-очка, людей побольше. Возможно, да. Хоча є такі, хто і перестав гуляти. Ж, да. У кого А у то кого ж не тягне, железо хто... не тягне і до побачення. Ну, да. А хто це помойку просто считає? Хоча І ти такі ж, в тебе ж тягне железо. Да, да. Ну, Ну, гроші раз не буває. ну, Ну, у мене коли ж було то ще як в полі вчились. Льоха, ти був почав Paintwise перший. мгм. Серега скинув, у нього робило. А мені скинув, мене не робило. Та я помню цей этот Не. моментик. Так що сам Ну да, я теж ж собі став те, що у нього було на своє старе железо. І ніхуя в мене не работало, блядь. Все такий, да що за піздець нахуй. Та хоча у нас з ним були одинакові по мощностям руки. Throwing fire. Я потім на мило саме викрутив і тоді працював. Хоча FPS так подкашлював. Хотя в чому прикол? Щас, в мене Dying Light, по-моєму, стоїть на максимальних настройках.
И все good, работает. А раньше на минимальных не запускалось. В чому прикол? Ну, це як в сексе, наверное, да? Кто его знает? А, типа официалка, да, все официально. А не то, что там Ну да, скорее всего, оптимизированные настройки под тейком. А може там просто Ай. це, як його. Час. Знаєш, типа, якісь лишні програми були. Може бути уже і таке ж. Имеешь в виду лишние программы в неофициальной? Ну, да, да, Конечно, это по-любому. да. Так що. Та я вже ж давно перестав грати. А, шо? Бігу. О, This is my shit, and then all the guys, and then here's my shit. Шарт. Оу. Не добить. де? Сіті двоє. Раз. Дай. Два. Ну, да, ти лідери вибив, все. Да, ну красиво залетіло красоту. Два хедшота. Да. Правда, Хоча б раз в житті. один чистий, а второй нечистый, нихуя. Пойди Чё? постирай. Давай, сейчас. Стой А на потому месте. что, сука, потому что пидранок второй. Стой сайт. Да, наверное. Шорт. Да, Эй, пробігли. шорт. Ай, Шорт. как не вовремя он там выскочил. Да иди нахуй. Буде нам победы не видать. Це тільки другий раунд, подожди. Не, уже вижу, что это. Коли всё. буде 11-0, тоді я скажу, що да. А я уже бачу. Не, ну чё, если я сейчас начну тащить. Витаскувай. Так. Не хочу я з вами. Flashbang. Всі на Угу. Скаут, суїсайд. Да, вони на побігли. Сейчас будуть плантить. І оружия ніякого нема, кроме пістика. Ну, розуміється. Ще й на огні оставили, сейчас гориш там. Як шашлик. Угу. Чув. М. Тепер їсти захотів. На, два куска є. Що? Так. Кажу, тут два куска є. Хочеш, бери. Кого? Піца. А, це Американо. був би не проти. Пішли на Б, там на Б багато їх. Я важкенький трохи. Живот повний. Ага. Угу. Молодець. Бо в мене. Ну, тепер шорт край. Шорт це де? Бля, до побачення. Ну, де це шорт? Покажи мені. Це там, де ящик запригувати. На. Ай, да, точно.
А лапу собі вибив. Нормально. Да, щось. А я почув на ротан. А ти що, не поміняв? Ні. Я забув. Єбать ти Льоха. Лонг. Тут, походу, багато їх буде зараз. А, флешки полетіли. Да, тут уся команда. 4 точно. Иди отсюда, ты сейчас перебігай Та наверх. я вже почув. Тут уже на шарту дрочать, походу. Да, боксу есть. Не возле бокса точно. Не, ну ты прирожденный снайпер. Та пизда. Ну, не во всем я могу успевать вытягивать. Ну все. На нахуй. Фух, ебать тяжко. Сейчас буде полегше. Левел апну и в кроватку. М. Ну, Что ты прохождение Fallout смотришь? Ого. Fallout. А, да, я заходив, бачив. Я б теж хотів би 4-й погуляти. Ну, я колись пробував піратку, вона мене не потягнула. Надо ліцу купити. Deploying flashbang. Кажу, 4-й флеш мене не потягнула. Да. Да. Ты на минималках пытаться запустить? Я не знаю, по-моєму, да. Пит. Да иди нахуй, бля. Лонг, ласт. Go, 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 тайм. Да пиздец. Я в ахуе, пацаны. Найс. Годив. Не, все, не успела. Хотя нет. Не, ну нихуя. Вибачаюсь. Це не я, це піца. Нормально. Це значить, що я наївся. Це значить, що ти живий ще. Не. А не зомбі. Так мене ще не успокаювали. Let's have it, lads. Decoys out. Там же ж вроді би якесь нове аніме про зомбі вийшло. Що, не знаю, не чув. Чувак точно тікає. про зомбі? Вроді би про зомбі. Про що? Чувак тікає. Вроді би про зомбі. Ну там вроді якесь названня чув, типа нежить, типа такого. А так більш нічого не чув. Не знаю. Угу. Throwing flashbang. Я тільки пробігся, нормально. Спорт это жизнь. Шорт. Шорт. Ебать массово то.
Я тебе спас. Такий яблучний. Да. А, ти убив уже. Потім якраз за дверима тебе корову. Да блять! На шорту. Шорт лонг. Чай, опа, нихуя себе. EVP plant last. Don't go show. Блять, це предсказуемо максимально нахуй. Потому что все через шот вылетаются. Сейчас его салапы срежет, блять. И привет нахуй. А, тайм, все. No хейн, тайм. А, ща ему в жопу свалить, правда. Мене зависло. Як вовремя. Да. Ну не Куди викинула. все? Не, вона не відповідає. Все. Дай ляща, ебать. Все, она сама дала тебе ляща. Покидает игру. Боже, спойлери. Шорт. Нихуя себе. Блять. Що там? Да, я с двух салапы срезал. Один за одним стояли? Не, не в том, не, чё, сейчас моя таке редко происходит. А так вышло так, что на миду одного в бошку на нахуй и тупо, ну, без прицела нормально. Ну, то есть, без точности вообще нахуй, ебать шашлык. Короче, без всякой точности на шорту двое стоял и одному из них бошку снес. Мы тебя ждем, сладенький. Я ще тільки в ігру гружусь. Да бля. Нет. Ты Spotify слухаешь? Ні. Я почу. А що там? Та що, мог один плейлистик скинуть, мені пиздец, як зашел. Ну, скинь. Напиши в ТГ. Я ти її скину. Ебать, ти довго грузишся. Я шукаю. Уже пару раз дрочнуть можна було. Що? Нічого. Нормально, мені нравится. Let's move out. А тебе все нема. Підманула, підвела. Я гружусь. Ну, при екрані картинки міняються, не люблю це.
Ну, мені вже не потрібно буде получити бан, тому що я вже прийняв. Я хочу грати. О, я вовремя. Якраз тут чувак це ковурок зробив. У мене грошей багато, можу щось купити, але де там? Давай. Оп. Let's go. Таку. Вот. Ай, ці кнопки. А де? Да, блядь! Я только нажимаю выстрел, сука, меня снимает. Ну это было ожидаемо. Это А. Вроде. Это и скинул этот ссылочку. Угу. Ух, ебать, его откинула на. Це проіграш, я ж тобі казав проіграш. Подожди. Подожди, еще 2 раунда. Да я скажу свое слово. Це проіграш. Все, я не хочу грати, я не хочу тащити. Суицид! Там наверху. Так. Меня убили! Ох, в бошку попал, чуваку якомусь. Ти? Ты. Я? Ні. Да, блядь. На шарту Ні. в бошку чув. Прилетіло. Я не чув. Я, блядь, чув. Того і говорю. На нахуй. Щоб точно чув. А, да. Прикольно. Ну, ти ще мені не віриш, блядь. Я вірю, но я не чув, що я вибрав. Ох, Мене а що, так зависло. можна? Та йобаний в рот. Все, я походу реально нагулявся. Одну перемогу, блядь, слава нахуй. Кстати, и второго ты подранил. Да? Угу, только что написала этот поддержку. This is what we have been working for. Нічого собі. Е, Надо загрузиться быстро. давай, давай. Опыт получить. Ага, получить Да. Да. опыт. Да. Guys, I tell you, we kill them all. Дякую за підписочку. Приємного перегляду. Шашлик. Ох, їбать, на ланги роз'єбують. Затикав. I'm planted. Ну зато кейс получив, правда, нічого. А, Дор, бідор. Змейка нарізається. А, за 5 гривень. Чи за 10 час. Ну, за 10, да.
Зміїний укус, вроді би. Та, щось таке. Ну. Що вже быстрее. Один раунд до моїх слів. Та це проіграш, я тобі кажу. Я сказав, що як буде такий-то раунд, тоді скажу. Я тобі кажу, це проіграш. Якщо це буде победа, я не знаю. Звук такий інтересний був. Що? О, Чо? ох, ебать. Та блядь. На що я ожидав, блядь? Ах. Чао. О! Як хорошо. Тебе викинуло на 3 минути. В смысле? Ні, дають тобі 3 минути. Тоді ти будеш в бані. Забанен? Да. Да. А я вже почти загрузився. Почти. Ну, це не значить, що воно зараз опять не може виключити. Раунди. Все, короче, ця гра буде програшна. Тяжко. Опять ти мені не віриш. Да. Так само, як з Overwatch. Що, даже нічого не скажеш? Може зараз камбек піде. Думаєш? Єбать. Я сомневаюсь. О, я лечу в этой край. На, 2 килла сделал. Можешь порадоваться, я проиграл Михаил! вместе с вами. Оу. Найс трай. Что порадоваться? Вместе с вами проиграй. Ну, вряд ли мы ничего вытянем. А так их хорошо раунд и шел. М. Ну, зато у мене гроші є, можна купити все, що угодно. Купи себе ноут, Леха. Это хороший варіант. Ну, хороші ноутбуки, вони дуже дорогі. Да? Купи себе хороший ноутбук. Пиздец. Шикарний дом, конечно. Да ёбаный в рот. Ну шо, эйс, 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 давай, эйс, своей уебанской сейчас убитой клавой нахуй. Мид есть, двое, трое. Шорт есть, ап, башка. Приятно. На нахуй. Прям морда ты и граната, чтоб не втыкал. Да. Ну шо, левел ап, а. Ти кажеш, не кажи, що ні. А я ж не знаю. Ти не бачиш? Не. Ну, ебать. Выйти. И чё там? Ну, А! що? Я- Чекайте, воно дасть. Воно Сто- дало десь сотню чи дві, да? 175. Осталось. Да.
напарники. Ну, у мене це вже 2600 надо. Поднять всего лишь. Ну приєднуйся. Тобі 2600 Так. до level up или до... Да. Не, не хочу, я лучше с такими лагами, я лучше на следующий тиждень це оставлюсь. Щоб быстрее. Що ти маєш на увазі? Ти вже отримав предмет? Да, Ну все. да, сейчас. Ща, Створа, тут только не все. какай, пожалуйста. Та Так щас тужишься, піду. що прям удава Да в этот. сейчас, уже. Только не в ладошку, Леха. Угу. Добре. На пол. А чё бы и нет? Ну тут ты точно должен тащить. Что так думаешь? То что тут прыгать не надо? Ну да, особо заморачиваться не треба. Ничего. А, до речі, як це ж ти в Overwatch будеш гуляти? Так же само. Я вже пробував. Як? Ну, більше вмираю, як обично. Чим обично. Звісно. А так, в принципі, можна. А тяжко. Ну і викинув нахуй вообще за борт, блядь. Let's go, my brothers. Grenade out. Ёбаный в рот. Корона. Flashbang. Добрый вечер. А что это значит? Сзади. Типу спрятал, да? Угу. Красавчик. Я казав, тащить будеш. Уй. Успів. А має ще одну підтримку за этот. Угу. Та ще. Забудь Прилетів. блін. Grenade out. Да. Буст мій. Та тут нікого немає, вони там. Я чув. А ну встань. Я встав. Понял. Тикай. Він тут. Як вам? Хорош. А ну що у нього за оружие? Пістолет. Дай мені щось нормальне оружие, що там у нього. А, то не. На.
Це то я не куплю нічого. Бустанеш? Да? Граната? Не-не-не. Хотя... Да! Да. Я б так як і ти проїбався. Бо я його замітив тільки після смерті. Та попробуй ще заміть. Та отож. Опять. This is easy. We kill them, and then we go home. Ай, двоє. Ну тут. Что, если не я? Когда, если не я? Дякую за донат. I'm throwing smoke. Grenade. Це вроде бы мій смог. Да. Наверху. Вона, наверное, що попадала. Блять, я розрядився. Да иди на. Добре. Let's be safe and swift. Смок, флешка. Бля, я ему натыкал на голову. Ладно. Як кошеня. Із-за флешки... Із-за флешки даже не замітив, що ти вмер. Значить, я все-таки флешка зацепила. Мене ні. Мене засипило. Він, походу, якраз в окно кинув. Давай не будемо йти, а? Я якраз гранату покручу. Та блять. Достатньо тільки в бока трошечки відвести прицел і все, і ти проїбав. Він перезарядився, да, там. Чисто вичислив, що його обойма валяється. Може, другим путем підемо. Що? Другим путем підемо. Яким ми ні разу, до речі, не ходили ще. Мід. Та йди нахуй. Да. Давай. I'm throwing a grenade. Давай, ще, ниже. Роздефюзив. Ну, в принципі, чудово. Чудово, проїбав.
Да. Let's have at it, mates. Все. Сейчас проиграю. Gear up. We aren't going on a windy walk here. Б. Потому что у него Ай, нихуя. Один тобі остався на десертик. Виходить. він пішов куди. О, давай, хорош. Не, де ти здох? А, ладно. Мід. У мене тут Один у тебе, один у мене. обидва. Обидва. А, понял. А мене завісло. Мене зависло. Мене теж. Твою мать. Це все. На мертву. Ёбана КС. Уважаемые разработчики, обратите внимание на то, что ваша игра частенько лагає и вылетає, блядь. Ти виходиш з гри, да? Прийдеться. Тому Та що я не теж є. отвечаю ніхуя. Мене теж. Ну якщо ми вдвоєм поїдемо, ми ж, наверное, ж проіграємо. Ну, скоріш за все. О, курва. Ты тоже. Ну, блядь, Да, не да, судьба, видно, не судьба. А, переподключиться можно. Да? Let's А roll. ну да, там ще ж время есть. 2 минуты. Очікуємо тебе. Зараз. — 30 секунд. Ну що там? 10 секунд. Я тільки нажав підключитися. Початок раунду 7 секунд. Let's go, let's go. Let's go, everyone.
Іди, блядь! Я не смог. О! Level up. О, я якраз тільки загрузився, типу. Все. А, я ще минулий кейс не продав. Завтикав. Ну, А що там получив ти? Щас. Перелом. Що? Ну, кейс А, перелом. Понял. І на МР9 этот собі скінчик. Радіо. Та мене теж на пістолет скінчик був. Ну що, ти хочеш дальше или все? Я думаю, хватить. Ну, тоді на цьому стрімчик по КС буде завершено, так як я левел апнув. На все добре. А щоб не пропустити наступні стрімі, натисніть на сердечко. Пока!